Танки – одне з найважливіших озброєнь під час бойових дій. У сучасній війні ця броня є ключовим елементом для наступальних операцій, пробивання ворожих ліній та повернення наших територій. Танки – це мобільна вогнева міць, захист, смерть для окупантів. А ще танки можуть легко зруйнувати оборону ворога. Нині броньовики допомагають нашим Збройним силам трощити і мочити русню. Українські воїни воюють не лише радянськими танками, добре навалюють і західною бронею. Далі про британського панцерника «Челленджер», основного бойового танка США «Абрамс» та відомого «Леопарда». Британські танки «Челленджер-2» мають найміцнішу броню у Європі. Саме захист є їхньою візитівкою. «Челленджер» – це британський основний бойовий танк третього покоління, який перебуває на озброєнні армії Сполученого Королівства та Оману. Нині в Україні воює «Челленджер-2». Це оновлена версія британського танка. Від свого попередника відрізняється конструкцією башти, гарматою, системою керування, зброєю, а також вдосконаленою ходовою частиною. Крім того, для «Челленджер-2» розробили додаткові модулі бронювання, які збільшують його вагу з 64 до 75 тонн. «Челленджер-2» вважають одним із найбільш важко броньованих серед західних танків. Його башта і корпус прикриті бронею «Чобгем» другого покоління під кодовою назвою «Дорчестер». Усі відомості про яку досі засекречені. Це спеціальні пакети з керамічних та металевих елементів, з вольфраму або збідненого урану. Захист максимально ефективний проти бронебійних боєприпасів і проти кумулятивних. Всередині башти є комплекс захисту від біологічної та хімічної зброї. Спереду з обох боків башти розміщені по 5 установок, що вистрілюють димові гранати. За весь час участі у бойових діях зафіксували лише два випадки, коли танки «Челленджер-2» підбили. Вперше від «Friendly Fire» такого ж танка, вдруге під час бойових дій в Іраку. Було 15 влучань у «Челленджер» із протитанкових гранатометів без пробиття броні. На першому місці у «Челленджер» стоїть озброєння танка – 120-мм гармата. Вона нарізна, має канавки всередині ствола для додавання снаряду обертального руху. А по-друге, ця гармата використовує неуніфіковані з НАТО боєприпаси і потребує своїх – як бронебійно-підкаліберних, так і скалково-фугасних. Зокрема, унікальні «Хеш» – бронебійно-фугасні снаряди. Вони дають змогу ефективно знищувати укріплення та легко броньовану техніку противника на відстані до 8 кілометрів проти звичайних 5. Снаряд фактично розмазує по поверхні вибухівку, яка детонує і призводить до її руйнування та утворення на зворотному боці поверхні сколу. І ці снаряди вважали основними для боротьби з радянськими танками. Шасі має гідропневматичну підвіску, яка забезпечує високу плавність ходу. Максимальна швидкість «Челленджера» – 59 км за годину по шосе та 40 бездоріжжя. Екіпаж – 4 осіб, боєкомплекти до гармати – 50 пострілів. Додаткове озброєння – 2 кулемети калібру 7,62. Танк «Челленджер-2» оснащений технологіями «Стелс», тому він малопомітний ворогу. Під час сканування ворожими радарами з повітря побачити його майже нереально. Підпишіться на всі ресурси 5-го каналу YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів. «Абрамс» – одні з найкращих танків у світі. Ця машина роками стоїть на озброєнні армії США. Також «Абрамс» використовують військові Єгипту, Австралії, Марокко, Польщі та Саудівської Аравії. Перший «Абрамс» вели в експлуатацію 1980 року, і він досі залишається в строю. Щоправда, версій цих танків десятки. Одна із них нині в арсеналі Збройних сил України. М1 «Абрамс» є добре озброєною, броньованою, мобільною бойовою машиною, призначеною для ведення
бойових дій в різних умовах сучасних воєн. Одна з особливостей – потужні газотурбінні двигуни, що працюють на авіаційному паливі. На танках «Абрамс» 120-мм гладкоствольна гармата, яку нині використовують і на танках сімейства «Леопард-2». Також американські танки озброєні двома кулеметами калібру 7,62, а на башті встановлений великокаліберний зенітний кулемет калібру 12,7 мм. Боєкомплект – понад 11 тисяч набоїв калібру 7,62 і 1000 набоїв калібру 12,7. На бортах башти встановлені два 66-мм шестиствольні гранатомети для димової завіси. Гармата смалить звичайними бронебійними, фугасними та кумулятивними снарядами, а також спеціальними бетонобійними та картечними. Версія М1А2 відрізняється від попередньої цифровими системами зв'язку та наведення, тепловізором та покращеним навігаційним обладнанням. До складу броні додали збіднений уран, що істотно зміцнило захист проти всіх типів снарядів. Абрам захищений бронею ЧОБГЕМ, яку використовують і на Челленджера. ЧОБГЕМ є композитною бронею, яка утворюється з декількох шарів різних сплавів броньованої сталі, кераміки, пластичних компонентів, композитів та кевлару. Збіднений уран був використаний у версіях А2 та новіших. Однак Сполучені Штати тримають у таємниці бронезахист танків на озброєнні власної армії, тому на експорт машини їдуть з іншою бронею. «Леопард-2» – основний бойовий танк Німеччини, вважається однією з кращих бойових машин світу. «Леопарди-2» пройшли глибоку модернізацію від своїх перших зразків. Машина отримала кардинальне покращення бронезахисту башти. Значні оновлення стосувалися підвищення живучості екіпажу. Також у танку встановили нову цифрову систему керування вогнем. Вага «Леопарда-2» через потужнішу броню теж зросла від 50 до 60 тонн. Ця хижа броньована тварина має покращену оптику для розвідки на великих відстанях, як вдень, так і вночі. Покращений захист, модульна броня, фронтальні плити, пасивний круговий захист від РПГ, підсилене дно. Також «Леопарди-2» мають тепловізор, кулемет калібру 7,62 або платформу під кулемет калібру 12,7 чи 40-мм автоматичний гранатомет. Гармата «Леопардів-2» 120-мм, боєзапас 42 постріли. Екіпаж танків складається з 4 осіб. «Леопарди-2» легко долають глибокий рів до 3 метрів та форсують водні перешкоди глибиною до 4 метрів. Танк здатний розігнатися до 68 км на годину та має реверсний хід на швидкості 31 км на годину. Головною відмінністю новіших моделей «Леопард-2» є 120-мм гладкоствольна гармата зі збільшеною довжиною ствола. Пострілом з гармати «Леопард-2» пробиває до 560 мм танкової броні на відстані 2 кілометрів. Тобто німецький звір вражає будь-який російський танк. «Леопард-2» веде ефективний вогонь на дальності до 5 кілометрів під час руху бездоріжжя. У «Леопардів» використана комбінована броня 3-го покоління. Бойове відділення танка обшите зсередини кевларовим підбоєм, що зупиняє вторинні уламки у випадку пробиття броні. Така собі рухома вогнева німецька бронефортеця. «Леопард» моделі 2А4, обладнаний тепловізійними та інфрачервоними прицілами нічного бачення. У командира танку встановлений панорамний перископічний приціл зі стабілізатором. За потреби командир машини може самостійно наводити гармату.
Військові експерти особливу увагу приділяють німецькій системі керування вогнем МС-15. Ця система керування вогнем дозволяє у будь-який час доби здійснювати високоточну стрільбу, стоячи на місці чи під час руху. Обробка усіх необхідних даних для пострілу лише 4 секунди, а модернізована версія МС-18 дозволяє танку «Леопард 2А6» уразити рухому ціль з першого пострілу, в той час, коли він сам рухається по нерівній місцевості. Альтернативи танкам немає, бо танки – це захист, потужна зброя, швидкість, маневреність та мобільність. І танки – це не лише зброя наступу, про який, як аргумент, доводиться постійно чути та наголошувати, це зброя ефективна під час будь-якого етапу війни. Пишіться на всі ресурси 5-го каналу Ютуб, Телеграм, Твіттер, Фейсбук, Інстаграм та Тікток, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів, чим ми гатимо по окупантах і нищимо переможну техніку путінських посіпак. Рахуємо хороших руських і зустрічаємося за тиждень. Протиповітряна оборона – це те, на що ми найбільше молимося, коли чуємо сирену та бачимо повідомлення про загрозу ракетної атаки. Повітряні сили України та підрозділи ППО сухопутних військ виявляють неймовірну майстерність у відбитті ворожих російських атак від 24 лютого минулого року. Ба більше, в максимально швидкі терміни опановують нове західне озброєння, чим демонструють країнам-партнеркам високу професійність та вміння обороняти країну. Щодалі, то менше ворожих цілей долітають до місця свого призначення. Їх справно ліквідовують як радянською зброєю, так і озброєнням ППО західних зразків. Про найпотужнішу трійцю ППО – Петріоти, Самп-Ті та Айріс-Ті – говоримо нині. Самп-Ті – потужний, мобільний та мегаефективний наземосистема, створена французами та італійцями для захисту неба від повітряних загроз. Кілька комплексів західні партнери вже передали Україні, і тепер вони служать у наших Збройних силах. ЗРК «Самп-Ті» може перетворити на металобрухт усе, що посміє рипнутися у повітряний простір України. Москальські ракети, гелікоптери та літаки. І найголовніше – це єдина європейська система, що збиває балістичні ракети. А отже, кремлівські кинджали та ракети типу «Іскандер» підуть услід за руським кораблем. Військові експерти вважають «Самп-Ті» одним із найкращих комплексів не лише протиповітряної оборони, а й протиракетної. Тому цей ЗРК у військових колах називають «універсальне Європ-ППО». І не дивно, бо будь-які повітряні загрози «Самп-Ті» по зубах. Російські вертольоти, винищувачі і ракети, які залетять у зону відповідальності «Самп-Ті», будуть просто знищені. ЗРК складається з радіолокаційної станції, кабіни бойового управління, самохідних пускових установок вертикального старту, спусковими модулями на 8 ракет та самих ракет у транспортно-пускових контейнерах. Радіолокаційна станція цього ЗРК одночасно може помітити понад сотню цілей, а одна батарея може здійснювати наведення 16 ракет на різні цілі на відстані до 150 кілометрів і теж одночасно. Перехопить ЗРК і балістичні ракети, які летять на відстані 25 кілометрів. Власне, те, що «Самп-Ті» може побороти балістику, є одним із джокерів французько-італійського комплексу протиповітряної оборони. І він єдиний у Європі з такою потужною протибалістичною здатністю. Смалить «Самп-Ті» ракетами «Астер-30». Одна пускова установка містить 8 ракет, які стріляють одним залпом за 10 секунд. «Астер-30» – це зенітна ракета класу поверхня повітря. Важить 510 кілограмів, ще 20 має бойова частина.
Швидкість ракети – 1400 метрів за секунду. Вона перехоплює та знищує усе – і БПЛА, і літаки з гелікоптерами, і крилаті та балістичні ракети. Після виходу ракета схиляється в напрямку точки, де має перехопити ціль. Інформація про координати руху цілі обновлюється на пункті бойового управління і передаються на борт ракети для чіткого наведення. Щоб знищити ціль і мінімізувати промах на кінцевій ділянці польоту, використовується півсистема наведення. Важливою особливістю є те, що комплекс може збивати ракети дуже низько. Рекордне перехоплення – 5 метрів. Це дуже крута здатність для ЗРК. Також сам ПТІ може зупиняти і надшвидкі цілі, які рухаються 3000 км за годину. У деяких моментах сам ПТІ навіть кращий за Петріот, кажуть експерти, бо це абсолютно цифровий комплекс і він потребує лише 14 осіб на обслуговування з 4 пусковими установками. Плюс сам ПТІ є мобільніший та компактніший, ніж його американський аналог. Одна з найнадійніших систем протиракетної оборони в арсеналі Сполучених Штатів Америки – ПЕК-3. Модифікація, яка нині служить в Україні, є останньою і найбільш досконалою версією американських зенітних ракетних комплексів класу «Петріот». Призначений він для перехоплення тактичних балістичних ракет, а також крилатих. Зокрема, тих, якими Росія обстрілює Україну. Іскандери, кинджали, калібри, онікси та ракети модифікації «Ха». Батарея ЗРК «Петріот» ПАК-3 складається з потужного радару, пункту керування машини забезпечення і зв'язку, й залежно від модифікації, від 4 до 8 пускових установок, кожна з яких озброєна 4 ракетами. Це можуть бути 4 ракети ПЕК-2 старої версії або до 16 ракет MAI. Максимальна дальність ураження коливається від 40 до 160 кілометрів, залежно від типу ракети всередині пускових установок. Радар із радіусом дії до 100 кілометрів сканує небо та виявляє розташування ворожого об'єкта. Потім мікрохвильовий сигнал надходить до станції керування, яка наводить ракети на ціль і може змінювати час детонації. Опісля вся інформація надійде до пускової установки, котра може випустити всі ракети менш як за 9 секунд. Розгорнути батарею на місцевості можна менш ніж за годину. Ракети зенітно-ракетного комплексу «Петріот» ПЕК-3 знищують цілі, не детонуючи та знищуючи вибухом ворожу ракету, як це відбувається в інших ЗРК, а безпосередньо врізаються ворожі об'єкти на величезній швидкості, гарантуючи повне знищення балістичної ракети у повітрі.
Підпишіться на всі ресурси «5 каналу» – Ютуб, Телеграм, Твіттер, Фейсбук, Інстаграм та Тікток. І ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів. Айріс-Ті – це сучасна, потужна та ефективна німецька система ППО. Вже під час першого бою в Україні у жовтні 22-го нею збили 100% цілі, і переважно це були крилаті російські ракети. Надходження цього іноземного комплексу значно підсилило протиповітряну оборону України. Айріс-Ті є новітньою системою, яка фактично отримує бойове хрещення лише на російсько-українській війні. Це наземний зенітний комплекс середнього радіусу дії. Насамперед призначений для захисту мирного населення шляхом відбиття повітряних атак російської армії, знищення літаків, вертольотів, безпілотників, крилатих та балістичних ракет. Комплекс «Айріс-Ті» відрізняється, поміж іншого, потужнішою версією зенітних керованих ракет «Айріс-Ті», які можуть вражати цілі на висоті до 20 кілометрів та на відстані до 40. Основна перевага – дуже чутливий радар, який може без проблем фіксувати російські крилаті ракети, що летять на низькій висоті і маневрують. Стандартна батарея «Айріс-Ті» складається з машини керування, одного радара та трьох пускових установок, у кожній по 8 ракет. Система захищає об'єкт на 360 градусів – від літаків, вертольотів, крилатих ракет та безпілотників. «Айріс-Ті» має дальність дії до 40 кілометрів і висотність до 20. І якщо зауважити, що пускова установка може розташовуватися навіть на відстані 20 кілометрів від центру керування, то фактично одна батарея, а це три пускові установки, можуть захистити до 100 кілометрів фронту чи велике місто. Якщо повністю заряджені всі три пускові установки, що входять до складу системи, а це 24 ракети, то комплекс одночасно може вразити 24 цілі. Це істотна перевага, особливо під час масованих російських ракетних обстрілів. От ще одна хуйня! Підпишіться на всі ресурси 5 каналу – Ютуб, Телеграм, Твіттер, Фейсбук, Інстаграм та Тікток. І ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів, чим ми гатимо по окупантах і нищимо переможну техніку путінських посіпак. Рахуємо хороших руських і зустрічаємося за тиждень. Не лише війна дронів, а й артилерії. Нині арта залишається, якщо не вирішальним, то основним фактором у веденні бойових дій. Українські артилеристи щодня показують героїчні удари по ворогу із західного озброєння. Руками наших артилеристів окупанту навалюють САО «Сезар», САО «Арчер», американська М109А6 «Паладін» та британське «Хоробре серце» АС-90 «Брейвхарт». Французька самохідна артилерійська установка «Сезар» – одна з найбільш популярних у світі колісних САУ. Пройшла війну в Афганістані, Лівані, Африці та Таїланді. Нині ці САУ є і на озброєнні ЗСУ. Ця 155-мм самохідна артилерійська установка, яка знищує живу силу противника, артилерійські батареї, а також забезпечує проходи у мінних полях і польових загородженнях.
технології, автоматизація високого рівня і точність у роботі – це все про французьку 155-мм САО «Цезар». Ці гаубиці на колісному шасі, повноприводному 6х6, робить їй більш маневреними. САО «Цезар» може поцілити по мускулоті на відстані до 42 кілометрів, а під час стрільби активно-реактивними снарядами – з майже 50 кілометрів. За точність пострілів відповідає комп'ютеризована система керування вогнем із використанням супутникової навігації. Темп вогню завдяки частковій автоматизації заряджання становить 6 пострілів за хвилину. САУ обладнана автоматичною системою подачі снарядів. Екіпаж – до 6 осіб. «Цезар» – саушка нового покоління. Вона може вражати противника з високою точністю за 20 кілометрів і більше від лінії фронту. На цій відстані, зокрема, часто розташовують артилерію, резерви чи склади і пункти керування. «Цезар» забезпечує живучість екіпажу і комфортні умови роботи. Артсистема оснащена системою управління вогнем, до складу якої входить приймач навігаційної системи «Невстар». Одна з найсучасніших артсистем у світі – «Арчер». Це шведська 155-мм самохідна артилерійська установка. Основна перевага машини – повністю автоматизований процес заряджання гаубиці. Тому розрахунок машини – лише 3-4 особи. Стріляє «Арчер» до 9 пострілів за хвилину, боєкомплект – 21-касетний високоточний снаряд. Дальність стрільби – 30 кілометрів звичайним снарядом, 40 – активно-реактивним і до 60 кілометрів снарядом «Ескалібур». Українські артилеристи успішно використовують такі снаряди для ураження різноманітних російських об'єктів. Ця САО є ідеальною для контрбатарейного вогню. Машині потрібно менше 30 секунд, щоб зупинитися та здійснити перший постріл, і ще стільки, щоб залишити позицію. Також ця САО із повною автоматизацією всіх процесів, коли екіпаж узагалі не торкається снарядів, хіба що під час завантаження боєкомплекту. Артилерійський комплекс здатний вести вогонь усією номенклатурою боєприпасів стандарту НАТО, включно з боєприпасами «Бонус» та «Ескалібур», які нині використовують артилеристи ЗСУ. Додаткове озброєння – дистанційно керована система «Протектор» з кулеметом калібру 12,7 мм та системою димових гранат. Бойове та моторне відділення бойової машини, броньовані, кабіна, захищені від куль стрілецького озброєння та уламків. Підпишіться на всі ресурси 5-го каналу YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовнена Росія та підсмалює ворогів. Модифікація САУ М109А6 має назву «Паладін». Є однією із найпопулярніших у США, хоча розроблена ще у 60-х роках минулого століття. Американські військові використовували цю зброю майже у всіх війнах. Нині вона ефективно гатить по окупантах і в лавах ЗСУ. Дальність стрільби під час використання звичайного снаряда становить майже 25 кілометрів, під час ведення вогню активно-реактивними снарядами – до 30 кілометрів. Максимальна швидкострільність «Паладіна» – від 3 до 6 пострілів за хвилину. Має САУ і додаткове озброєння. На башті самохідної гаубиці змонтований кулемет М2 «Браунінг» калібру 12,7 мм. Але завдяки універсальності САУ можна встановити різні кулемети. Екіпаж арти – 6 осіб. Командир, гарматник, навідник, помічник навідника, механік-водій і двоє бійців, які заряджають зброю. М109
М109 «Паладін» обмінюється даними із центром керування вогнем батареї в автоматичному режимі. Приїхавши на позицію, «Паладін» буде готова до бою лише за 30 секунд. Заряджання снарядів у цій гаубиці здійснюється автоматичною гідравлічною системою. «Паладіни» вогнем підтримують наступ піхоти та нищать укріплення ворожих позицій. Броня САУ «Паладін» захищає її від куль, стрілецької зброї та уламків артилерійських снарядів. Це стандартна броня для таких артилерійських систем. Додатковий захист від уламків броні, що утворюється під час потрапляння в башту снарядів, забезпечує внутрішня обшивка з кевлару. Американська гаубиця «Паладін» обладнана системою захисту від зброї масового ураження, індивідуальними засобами захисту екіпажу та системою кондиціонування повітря. Завдяки 155-мм калібру ЗСУ не відчуватимуть дефіциту боєприпасів, адже вся отримана Україною артилерія натівського зразка. Військові аналітики переконані, «Паладіни» стануть якісними замінниками радянських артилерійських систем, якими також послуговуються в наших силах оборони. Наприклад, старі САУ «Акація», для яких уже бракує радянських боєприпасів. С-90 або Brave Heart – артилерійська установка на гусеничному шасі з баштою, що обертається. Британське «Хоробре серце» має 155-мм гармату. Застосовують усі стандартні боєприпаси НАТО цього калібру. Дальність стрільби САУ АС-90 становить від 25 кілометрів звичайними снарядами і до 30 з використанням уламково-фугасних. Під час використання снарядів збільшеної дальності гаубиця АС-90 з новим довшим стволом здатна вистрілити по ворожих позиціях і на 40 кілометрів. На башті встановлений кулемет калібру 7,62 мм для стрільби по повітряних та наземних цілях. Екіпаж – 5 осіб. Для найефективнішого використання високих балістичних характеристик нового ствола гаубиця АС-90 оснащена багатьма сучасними комп'ютерними системами. Починаючи із системи прицілювання, що керує електромеханізмами повороту башти, вертикальним наведенням зброї та закінчуючи системами навігації та зв'язку. Бортова електроніка дає змогу кожній гаубиці стати автономною бойовою одиницею. Ця САУ може стріляти чергою по 3 постріли за 10 секунд, швидкострільність за умови інтенсивної стрільби 6 пострілів за хвилину, тривалої 2 постріли за хвилину. Боєкомплект становить 48 снарядів, 31 у башті та 17 у корпусі й 1000 набоїв для кулемета. А ось гамселити ворогів із цієї САУ високоточними снарядами «Ескалібур» нереально, бо вони несумісні. САУ АС-90 має електрогенератор, що працює незалежно від основного двигуна. 155-мм самохідні гаубиці – новітні автоматизовані системи, які здатні миттєво годувати дані для стрільби та знищувати будь-які цілі на полі бою з мінімальною витратою снарядів. Нічого схожого у військ окупантів немає. Переведення в бойове положення у САУ АС-90 відбувається менше, ніж за хвилину. При цьому обслуга самохідної установки може перебувати в кабіні. Підпишіться на всі ресурси «5 каналу» – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів, чим ми гатимо по окупантах і нищимо переможну техніку путінських посіпак. Рахуємо хороших руських і зустрічаємося за тиждень. Переміщення.
Приміщення наших воїнів на фронті має бути безпечним, комфортним та оперативним. Усе це лежить на плечах бронетранспортерів, тобто БТРів. І посеред усього озброєння, якого нині потребує Україна, бронетранспортери посідають не останню позицію. Бо завести на поле бою, забрати звідти чи доставити БК у потрібне місце – саме їхня робота. Нині ЗСУ допомагають воювати БТРи різних країн, зокрема й американський М113, британський «Спартан» та польський «Росомак». Про них говоримо далі. Одна з найрозповсюдженіших бойових машин у світі – бронетранспортер М113. Нині перебуває на озброєнні 44 країн світу. Тривалий час був основним бронетранспортером армії США, пройшов війну у В'єтнамі, Іраку та Афганістані. Бронетранспортери М113 у бойових умовах уже російсько-української війни показали, що допомагають ефективно нищити окупантів, успішно доставляти десант на поле бою. А також із їхньою допомогою можна евакуювати поранених. БТР має високу прохідність, техніка проста і надійна. Навіть у разі високої маневреності на крутих поворотах гусениці не злітають. М113 простий у керуванні, оснащений автоматичною коробкою передач та легкий в обслуговуванні. БТР М113 вміщує 2 членів екіпажу та 11 пасажирів. Машина вагою більш як 11 тонн має швидкість до понад 60 км на годину. Озброєння у варіанті бронетранспортера складається з одного кулемета Браунінг М2 калібру 12,7 мм з можливістю встановити додатковий захист стрільця у турелі. М113 можна озброїти автоматичним гранатометом МК-19 або протитанковими комплексами М47 «Драгон» чи BGM-71 «ТОВ». Для посадки і висадки в М113 механік-водій і командир мають індивідуальні круглі люки в даху корпусу над своїми місцями. Для посадки і висадки десантно є великі двері, крізь які піхота відразу по двоє може швидко залишити БТР. Броня в БТРах М113 забезпечує круговий захист від куль калібру 7,62 в лобовій частині 12,7 мм. Тобто запросто витримує влучання з великокаліберного кулемета і навіть гранатомета. Українські бійці після випробування російської артилерії кажуть, бронетранспортери мають міцну броню. На озброєнні українського війська ці бойові машини з 2022 року, а вже у березні 2023-го разом з іншими гусеничними БТРами, розробленими на основі М113, під Бахмутом продемонстрували тактичний прийом «Карусель в умовах реального бою». Коли кожна машина окрема лише на кілька секунд з'являється в зоні ураження протитанкових засобів і створює постійний вогневий тиск на супротивника. Підпишіться на всі ресурси 5-го каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів. Непомітний, легкий, маневрений гусичний бронетранспортер британської армії FV-103 «Спартан». Майже 500 одиниць цих БТР були на озброєнні в британських збройних силах після того, як їх прийняли 1978 року. «Спартан» – броньоване таксі для доставки на фронт. У британській армії цей БТР був призначений для транспортування невеликих спецгруп розвідників, стрільців-зенітників, мінометників та саперів. «Спартани» мають високу мобільність та компактні габарити. Водночас можуть перевозити до 7 осіб, 3 з них – члени екіпажу. Подолання водних перешкод для них також не є проблемою. «Спартан»
Спартани призначені для розвідки та підтримки піхоти. Саме тому вони малопомітні та мають низький силует. Ці гусеничні броньовики дуже швидкі. По трасі вони можуть досягати швидкості понад 90 км за годину. БТР озброєний одним кулеметом Л-37А калібру 7,62 мм і може мати 4 диморозрядники для маскування з кожного боку. Боєкомплект – 3 тисячі набоїв. Бойова вага – майже 11 тонн. Бронетранспортер «Спартан» має легкий і водночас міцний зварний алюмінієвий корпус завдовжки до 60 мм. Лобові деталі тримають бронебійні кулі калібру 14,5 мм з відстані 200 метрів, а борт і корма захищають екіпаж від вогню стрілецької зброї та уламків снарядів і мін малого калібру. Швидкість та маневреність спартанів, а ще прохідність фактично по болоту, дасть змогу швидше доправити або вивести з поля бою бійців. БТРи можуть проїжджати окопи до 2 метрів завширшки, долати перешкоди розміром до пів метра заввишки та занурюватися у воду на глибину до 1 метра. Колісний бронетранспортер, який перебуває на озброєнні польської армії 20 років, БТР «Росомак». За цей час пережив кілька модифікацій, які пройшли випробування реальними бойовими діями в Афганістані та здобули репутацію відмінної сучасної бойової бронемашини. «Росомак» має центральну систему регулювання тиску всіх 8 коліс, які розташовані на незалежних підвісках. У рух «Росомак» приводить шестициліндровий дизельний двигун із турбо надувом об'ємом майже 12 літрів. Усередині бойової машини вміщується троє осіб екіпажу та 8 десанту. Головне озброєння – гармата «Бушмастер-2» калібру 30 мм та автоматичний станковий гранатомет МК-19 «Марк» або великокаліберний кулемет. Башта «Росомак» озброєна 30-мм гарматою «Бушмастер-2» та кулеметом. У варіантах БМП є різниця в системі керування вогнем, прицілах та іншому. А у варіанті БТР – дистанційно керований модуль із кулеметом, у крайньому разі – кулемет на турелі. Для бойових дій в Афганістані конструктори розробили модифікацію БМП «Росомак» М1М із додатковою сталево-композитною бронею і сучасними системами зв'язку й управління та бронетранспортер «Росомак» М2 і М3 з новою відкритою баштою із 40-мм гранатометом. Термін «бронетранспортер» використовує для машини, призначеної для транспортування піхоти, яка має зброю калібром до 20 мм. Водночас бойова машина піхоти БМП має бути озброєна гарматою калібром від 20 мм і більше. «Росомак» може бути і тим, залежно від модифікації. Робоче місце водія бойової машини обладнане дисплеєм, на який виводять зображення з 2 передніх камер та однієї задньої. Передня камера має пристрій нічного бачення. Також «Росомаха» дає змогу вберегтися від набоїв калібру 14,5 мм спереду та від калібру 7,62 мм з обох боків та корми. Броня складається з 2 шарів – основної сталевої завтовшки 8 мм і зовнішньої, яка встановлена на основну броню. Зовнішня броня може мати різний опір і різну вагу, залежно від потреб. Підпишіться на всі ресурси 5-го каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів, чим ми гатимо по окупантах і нищимо переможну техніку путінських посіпак. Рахуємо хороших руських і зустрічаємося за тиждень.
в умовах великої війни, коли ворог не припиняє сунути на українські землі та тероризувати населення постійними обстрілами, українська оборонка просто вимушена нарощувати темпи виробництва власного озброєння. Тим більше, що допомога від західних партнерів нині не така потужна, як була на початку повномасштабного вторгнення. Нещодавно президент України заявив про нарощування виробництва зброї Україною. Насамперед мова йде про самохідну артилерійську установку «Богдана». Це перша вітчизняна гаубиця з натовським 155-міліметровим калібром. 6 «Богдан» на місяць. І це лише початок, але не «Богданою» єдиною. Нині на фронті запалює і наш вітчизняний «Нептун». Найпотужніші топи української оборонки, які відправляють російські кораблі на дно, визволяють наші території та спалюють русняві танки. Далі. «Богдана» – це перша гаубиця з натовським 155-міліметровим калібром, розроблена українськими фахівцями. Роботу над нею розпочали ще 2016 року. Вперше САУ показали у липні 2018-го на параді до Дня Незалежності України. Тоді, коли вітчизняна установка хизувалася на Хрещатику, автори цієї арти не уявляли, як вона знищуватиме окупантів та все, що з ними пов'язане. Розробник САУ – Краматорський завод. Перший прототип САУ побудований на шасі КРАС зі спареною броньованою кабіною для розміщення наших військових. Нині установка працює на шасі «Татра». Швидкість руху трасою – 80 км на годину. Запас ходу – 700 км. Вага артилерійської установки – 28 тонн, довжина ствола – 52 калібра. За хвилину «Богдана» смалить по 4-6 пострілів. Максимальна дальність вогню української машини – 42 км уламково-фугасним снарядом. Активно-реактивним дістане до цілі до 60 км. І це на рівні із західними артилерійськими системами. Кут повороту гармати по горизонталі від 30 до мінус 30 градусів, а підйом від 5 до 65. «Богдана» працює у команді з 5 артилеристами. У бойове положення «Богдана» розгортається буквально за лічені хвилини. Стільки ж часу САУ потрібно для переведення у транспортне положення. База 8x8, коробка автомат. Це вже прям кардинально міняє машину. Клімат-контроль. В Кразі, звісно, з цим було печально. Дуже гарна блокіровка тут. Виїжджає так, як по піску і по болотам. Там ми в напрямку Кремінної ми провірили в болото. Дуже хорошо. Увесь боєкомплекс САУ «Богдана» становить 20 снарядів. САУ має високу прохідність і подолає будь-яку дорогу на фронті. Навіть успішно вивозила захисників під час ворожого обстрілу на сході. Наші військові, які працюють із цією артилерійською вбивцею, завжди напоготові. Машина переважно захована та замаскована від ворога. Але бойове завдання артилеристи готові виконувати щомиті. Тільки-но хлопці отримують інформацію про потенційну русняву ціль, вони оперативно готують «Богдана» до виїзду на позицію. Коли екіпаж вантажиться у кабіну, вони вже готові до бою. Далі машина буквально вривається на вогневу позицію. Артилисти швиденько розгортають гармату, навідник вводить координати, прицілюється і удар. Якщо «Богдана» вцілить в окоп чи бліндаж, там нічого не залишиться. Військові працюють швидко, разом з артою ніби один злагоджений механізм. Після пострілів команда згортається та змінює позицію, щоб не потрапити під контрбатарейний вогонь і в поле зору ворожих безпілотників. Тут спрацьовує те, що артилерія колісна, бо може оперативно передислокуватися з місця на місце. По-перше, це безпечно для військових, по-друге, ефективно і небезпечно для русні. У нас було таке, що ми лежали два снаряди в одну воронку. Ствол, до ствола ніяких претензій немає. Машина точна, якщо вивіряна хорошо, вона б'є точно. Арт-часть, вона ще така, чуть сировата, чуть-чуть, там мінімальні такі з нею бувають нюанси. Але якщо ти їх знаєш, то для тебе нема теж проблем, коли ти з нею працюєш. Час від виїзду із засекреченої локації до роботи на позиції – щонайбільше півгодини, а то і менше. САУ «Богдана» має пульт керування основними частинами машини. Він повністю автоматичний і швидко виконує бойове завдання. Ти просто натискаєш на кнопку, і САУ автоматично розгортається або згортається. Машина начинена балістичним обчислювачем, автоматичною системою наведення гармати, вбудованою навігаційною системою та дисплеєм командира.
тобто заряджання, наведення та вогонь, може здійснюватися як із кабіни установки, так і ззовні. У задній частині САУ встановлений ще один пункт керування. Також Богдана має контейнери, що вміщують від 20 снарядів. Навалює Богдана уламку фугасними та касетними снарядами, які розлітаються від 200 до 400 метрів. Уявляєте, яка потужна ця гаубиця і скільки сюрпризів може наробити окупантам. Основні цілі, по яких влучають артилеристи – скупчення живої сили мускулоти, їхні склади з боєприпасами, броньована техніка та командно-спостережні пункти. Світясь, я чорний, прийом. Світясь, на зв'язку. Вітязь, увага, ціль 101, піхота. Плюс. Підпишіться на всі ресурси 5-го каналу YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовна на Росії та підсмалює ворогів. «Нептун» – береговий мобільний ракетний комплекс з протикорабельними ракетами Р-360 українського виробництва. Знищує бойові кораблі супротивника класів крейсер, есмінець, фрегат, корвет, а також десантні і танко-десантні кораблі. А ще комплекс захищає військово-морські бази, берегові об'єкти та різну інфраструктуру узбережжя. Крилату ракету «Нептун» створило Київське конструкторське бюро «Луч» на основі радянської ракети Х-35 на озброєнні у ЗСУ з 2020 року. «Нептун» – це не лише крилата ракета, а й цілий комплекс – декілька машин, які під час роботи взаємодіють одна з одною. Транспортно-заряджальна машина, пускова установка, транспортна машина, яка перевозить ракети та рухомий командний пункт дивізіону. Він одночасно керує 18 машинами, які знищують цілі, перезаряджаються та доставляють ракети. Усі установки облаштовані на вітчизняних кразах. Коли комплекс виїжджає на роботу та розгортається, це нагадує невеличке автомобільне містечко. У водія, який за кермом пускової установки, броньована кабіна. Ще вона оснащена підйомними механізмами, а також дизель-генератором. Пускова рама, звідки смалять ракети, піднімається в автоматичному режимі. Комплекс може працювати у будь-яку погоду, як вдень, так і вночі. Кожна пускова установка має по 4 крилатих ракети, стільки ж у резерві на заряджальній та транспортній машині. «Нептун» гатить до 300 кілометрів. Бойова частина ракети важить 150 кілограмів, а летить крилата зі швидкістю 1000 кілометрів за годину. Повний залп «Нептуна» – 24 ракети. Кожну з них можна навести на різні цілі. Інтервал між пусками – до 5 секунд, тобто стріляє залпом комплекс за неповних півхвилини. Це ж стільки кораблів «Ерефії» можна потопити так оперативно. Для розгортання цього велетенського і потужного комплексу потрібно до 15 хвилин. Перед пуском у кожну ракету записується її бойове завдання – ціль, координати та маршрут, за яким вона має летіти. Оскільки ракетам ставлять різні бойові завдання, то атакувати корабель супротивника можна із різних боків. А через те, що ракета летить на низькій висоті, протиповітряній обороні ворога перехопити її нереально. Що, до речі, і показує приклад атаки на крейсер «Москва». Спершу Р-360 летить надто низько, а коли наближається до цілі, робить так звану гірку. Тим часом головка самонаведення захоплює ціль, навіть ту, що маневрує, і тоді робить удар. Кораблям не втекти. Вона є дуже ефективною. Чому? Тому що площа і ефективна площа розсіювання, і вона є дуже маленькою, і сучасні, навіть сучасні засоби розвідки, які є на озброєнні нашого противника Російської Федерації, в них будуть серйозні труднощі для того, щоб цю ракету помітити. Це по-перше. По-друге, вона летить на висоті до 3 метрів над рівнем моря, що знову ж затрудняє виявлення цілі.
«Стуг на П» протитанковий ракетний комплекс, який розробили інженери Державного київського конструкторського бюро «Луч». У лавах Збройних сил він із 2011 року. ПТРК смалить ракетами калібру 130 мм або 152 мм із різними бойовими частинами. «Стугна» є напівавтоматична із системою лазерного наведення. Хоч має потужні можливості, комплекс досить мобільний. Пускова установка важить близько 40 кілограмів, ракета – 30. Уражає цілі на дальності до 5 кілометрів. Пробиває броню понад 800 мм і навіть ту, що має динамічний захист, завдяки тандемній бойовій частині. Це дає змогу нашим силам оборони легко ліквідовувати навіть сучасні танки, які нині перебувають на озброєнні РФ. Одним словом, «Стугна» кошмарить русню потужно. Зажимаємо кнопку і йде вихід ракети. І так же, ну, так же само цим пультом направляємо ракету іменно в саму ціль. ПТРК «Стугна» – це пускова установка, пульт дистанційного керування та прилад наведення. Деякі ракетні комплекси мають тепловізор, щоб ефективно працювати по русні і вночі. Пускова установка «Стугна» дуже схожа на триногу, на якій прикріплена система наведення з ракетою у пусковому контейнері. Коли екіпаж ПТРК вирушає на бойове завдання, із собою має кілька запасних ракет. «Стугну» можна прикріпити на платформу пікапа чи вантажного багі, щоб оперативно змінювати локацію для безпеки військових та щоб застати окупанта там, де він і не чекає. Приїхали, відстрілялися і перемістилися у безпечне місце. Другу частину ПТРК розгортає оператор подалі від установки. Він може перебувати навіть в окопі за півсотні метрів. Пульт дистанційного керування «Стугни» – це невеличка валіза з екраном та засобами керування, який запускає вогонь дистанційно. Дуже великий бонус, оскільки ти під час своєї роботи не є в зоні ризику. Вийшов на позицію, ти розклав установку, зарядив ракету і ти йдеш в укриття. ПТРК знищує вороже залізяча керованими ракетами калібру 130 мм, що оснащується різними типами бойових частин – тандемно-кумулятивною, уламково-фугасною або термобаричною. На ракеті встановлена тепловізійна головка самонаведення. Військовий ворожу ціль бачить у моніторі, зображення отримує із системи наведення ПТРК. Коли оператор захопив ціль, він натискає пуск. Утім, якщо ціль рухома, як колона техніки чи гелікоптер, він продовжує тримати її в прицілі, бо система наведення напівавтоматична і керується лазером. Українська протитанкова «Стугна» легко конкурує з американськими «Джавелін» та британськими «НЛО». ПТРК «Стугна» може впевнено знищувати вороже барахло на відстані 5 кілометрів. Це вдвічі більше, ніж у відомого американського «Джавеліна». Єдиний мінус вітчизняної зброї – це вага. Якщо смалити із західних ПТРК, може один військовий, українським так не вийде. Вартість одного пострілу «Стугни» – приблизно 18-20 тисяч доларів. Підпишіться на всі ресурси «5 каналу» – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів, чим ми гатимо по окупантах і нищимо переможну техніку путінських посіпак. Рахуємо хороших русських і зустрічаємося за тиждень.